Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Телерадіопроект «Між нами» стартує, і ми сьогодні з Олександром Пашненком запросили в студію чергового гостя. Ми – це Юлія Сафронова, Олександр Пашненко. Долучайтеся до розмови. У Запоріжжі від Нового року активісти шукають мопса Гришу та інших домашніх тварин, які загубилися під час свят. Власне, про алгоритм дій власників і пересічних громадян говоритимемо сьогодні із керівницею громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» Інною Позняковою. Вітаємо в студії. Вітаю, доброго дня. Друзі, можете долучатися до нашого ефіру як у Фейсбуці, так і на сайті. Так, zb.suspilne.media – це наш офіційний сайт. Також можна долучатись до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Тож, пані Інно, скажіть, мопс Гриша – не єдина тварина, яка загубилася під час свят. Правильно? Так, да, правильно. Мопс Гриша – він найбільш популярний, хто загубився. Але дійсно після новорічних свят дуже багато запитів про пошук домашніх тварин. Скільки... Яка причина взагалі-то, чому зникають тварини? Це стрес, паніка від вибухів фейерверків. Це основна причина після такого гучного святкування, після 12 години ночі, коли деякі власники беруть тварин з собою подивитися фейерверки, а також з частного сектору збігають тварини, вони у паніці перескоку через забори, вони через знаходять якісь лазівки у заборах, щоб вибіжати у паніці на більш відкритий простір. Тому це просто паніка та стрес. Чи шукаєте тварин безпритульних, які на вулиці проживають? Скажімо, у дворі жили там кошенята, собачата? Є. Якщо це кураторські тварини, вони куратори, мають кураторів, і куратори вийшли, є такі тварини, котрі внаслідок фейерверків, тої ж паніки, вони кудись спряталися. Куратори пишуть об'яви, пишуть пости у Фейсбуці, на своїх пабліках, якісь страничках у соцмережах. От, вони теж шукають, але так як Гришу, ще ми ніколи не шукали. Ну так, пошуки Гриші доволі активні, вже тривають майже... 13 днів. 13 днів ми шукаємо Гришу. Сьогодні уранці теж були організаційні збори біля обласної лікарні, тому що вчора поступив сигнал, що його там, мабуть, його бачили. І сьогодні волонтери об'єдналися знов, небайдужі громадяни. Волонтери це не на дуже гучно назвати, просто небайдужі люди, містяни, котрі сьогодні теж йшли шукати Гришу по цьому місцевості на цієї. Ви сказали 13 днів. Це багато? Да, для домашньої тварини це дуже багато, бо домашні тварини, вони не мають навичок в пошуку їжі, здобуття їжі. Вони не пристосовані до холодного середовища, вони можуть змерзнути. Декоративні породи, такі як мопс, вони зовсім не можуть себе захистити. Вони не пристосовані для того, щоб захистити себе від зграї собак, чи від лисиці дикої, чи від якогось іншого хищника, хижака. Тому це для домашньої тварини це дуже-дуже довгий строк, і ми маємо надію, що він десь знайшов собі такий притулок, або його хтось підібрав, і він не є в соцмережах, це людина просто не знає, що його шукає господар, та немає контактів господаря. Можливо, заради Суспільного хтось почує, можливо, або побачить. Будемо, да, дуже вдячні, якщо у нас хтось слухає зараз, та і буде знати, що мопси Гришу шукають, і на Оликсі є об'ява з контактами господаря, і усюди в соцмережах є контакти господаря. Скажіть, в середньому скільки днів для пошуку потрібно домашньої тварини? Ну, надію не треба втрачати ніколи. В мене є випадок, коли ми знайшли собаку через рік. Було об'явлення на Оликсі, загублена хаскі.
давно її шукали, дуже довго її шукали, і хозяїва, вони не втрачали надію знайти. І майже через рік я побачила у Фейсбуці, що мій підписчик виклав піст, що до нього вночі прийшов хаски. Дивлюся, окрас морди, він такий, як у того, що шукають на Оликсі. Так запам'ятала щось, місце собака так сплило. І дійсно це казалось, що це цей хаскі, котрого загубили на Зеленому мікрорайоні, а знайшовся він аж на посілки Сусонячний спустя рік. І це була та сама собака. Тобто десь його хтось приютив, але не бачив ці об'яви, і він там у кого жив, а потім знов теж пішов у біга. Пані, після свят зазвичай збільшується кількість тварин, які шукають волонтери? На жаль, так. Да. Хоча ми завжди перед святами такими гучними пишемо пости, попереджаємо власників тварин, будьте максимально уважні, не бери тварин з собою на святкування, залиште їх вдома. Якщо ви в приватній будівлі, закрити їх у приміщенні, бо тварини дуже лякаються цих гучних фейерверків. Але, на жаль, люди не зовсім прислухаються, не задумуються, що це дійсно так, що це може втратити свою тварину. І після новорічних свят масово ми бачимо запити на пошуки своїх загублених тварин. Чи всі якось інформують інформацію щодо свого домашнього улюбленця з допомогою якихось чіпів або записок? На жаль, це не є розповсюдженим такою правилом. Можливо, щоб, якби було розповсюджено менше, б і не так довго шукали? Я вважаю, якщо б у нас було ліцензування, як везде у світі, як в Америці, в Європі, на ліцензування на можливість утримання домашньої тварини, да, в котре входить обов'язкове чіпування, вкотре обов'язково є, повинна буде адресник висіти на шийнику. Це було б, звісно, дуже гарно, але в нас такого немає вимог. Анжела зазначила, що фейерверків лякаються і люди, що там говорити про тварин. Ось така думка. Зазвичай до пошуків долучаються лише волонтери і активісти, і власники цієї тварини, яка загубилася, чи й поліція? Взагалі-то тільки активісти, власники тварин, небайдужі громадяни. Щодо поліції, вони майже якби активно, вони не участвують ніколи. Був в мене випадок, коли в нас загубилася волонтерська тварина безпритульна. Я особисто розвішувала об'яви по місту і підійшла до патрульної поліції, попросила от, візьміть, будь ласка, це об'яви, подивіться, можливо, ви будете бачити цю тварину, зателефонуєте. Ну, вони без такого ентузіазму взяли, звісно, цей А4 формат пошуки, але вони як-то не долучаються. Практично. Тобто це те, про що ми говорили з вами, і не лише з вами, а й з іншими зооволонтерами в попередніх програмах, що було б непогано, якби при поліції була окрема служба. Да, якщо було б окрема, це комплекс програм повинен бути розроблений, починаючи з, повторюся, з ліцензування, да, щоб потенційні хазяїва, вони повинні проходити якийсь базовий курс кінології, базовий курс поводження з домашніми тваринами. Бо взагалі багато людей взагалі не розуміють, як це відповідально бути, ставитися до тварини, що це означає. І потім було б дуже добре, якщо б у нас був окремий підрозділ зоополіції, котрому ми можемо дзвонити і спільно з ними вирішити ці важливі питання стосовно захисту тварин та поводження з тваринами. У нас є коментар адвоката Івана Шумейка з приводу того, як законодавчо захищені загублені тварини. Прошу. Це питання врегульоване законом України про захист тварин від жорстокого поводження. Ним визначено, що якщо на вулиці буде знайдена собака, навіть якщо з ошейником чи з іншими розпізнавальними знаками, але без власника у громадському місці, то така тварина вважається безпритульною та підлягає вилову. При цьому вилов не допускається окремими громадянами, а допускається лише спеціалізованими комунальними підприємствами чи закладами. За винятком, якщо тварина становить загрозу для життя
життя чи здоров'я особи. А виловлені тварини підлягають поміщенню на спеціалізований карантинний майданчик, де вони повинні утримуватися упродовж 7 днів. По закінченні їх можуть забрати власники, але лише за умови, якщо в них буде на руках реєстраційне посвідчення на тварину, та за умови, якщо ветеринар надасть дозвіл на те, щоб тварину повернути власнику. При цьому власник повинен сплатити кошти, пов'язані з виловом та утриманням тварини. Якщо у 2-місячний строк власник тварини не заявить про своє існування та про свої права, то тоді тварина переходить у власність особи, у якій вона утримувалася. А якщо ця особа не надасть такої згоди, то власність територіальної громади, яка може створювати відповідні притулки для утримання таких тварин. Якщо тварина повернулася власнику, то їй мають бути зроблені необхідні щеплення від сказу, та вона має перебувати на ізоляції впродовж 30 днів, щоб запобігти контакту з оточуючими та запобігти можливому зараженню сказом. Ось так зазначив адвокат Іван Шумейко щодо того, як законодавчо захищені загублені тварини. Друзі, нагадаю, у нас в студії Інна Познякова, керівниця громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга». Говоримо про тварин, які загубилися під час свят, і що робити в цьому випадку. Пані Інно, прокоментуєте? Прокоментую. На жаль, закони в нас пишуться добре, але виконуються дуже погано. Щоб виконати цей закон, повинен створити якийсь центр перетримки цих вилучених тварин. Повинна бути служба, там зазначено в законі, що громадянами окремими виловити тварини заборонено. Сьогоднішній приклад, мені вночі дзвонила патрульна поліція, котрі знайшли збиту тварину, це теж вилучення тварини. Вони не знали, що робити, бо в нас немає служби, котра займається цими випадками. І вони мені вночі дзвонять, щоб я допомогла їм вирішити це питання. Але ж я теж не маю можливості вирішити це питання, тобто вночі. Це зовсім це не моя робота, я просто волонтер. І я не маю, згідно цього закону, права взагалі вилучати цю тварину, кудись її транспортувати і тому подібне. Тому в нашому в місті, якщо був би спеціальна служба, котра займається не тільки виловом для стерилізації, а був би на центр перетримки та притулок громадський якийсь там, да, куди після тимчасової перетримки, якщо не знайшли власників, можна транспортувати тварину. Якщо в нас була команда, котра може виїжджати на відлов і на, взагалі на загублених тварин, да, на тих, хто є там потенційно небезпечними, бо тварина в стресі, вона може бути потенційно небезпечною. Це не повинні займатися волонтери. Волонтери можуть допомогти вигуляти, прибрати за твариною. Вони можуть допомогти пошуку домівки, постити по соцсетям. Но вони, на жаль, зараз в нашому місті волонтери виконують функції виконавчої влади. На жаль. Скажіть, а приватні притулки, вони можуть перетримувати тварин, можуть туди привозити? Приватні притулки можуть. Дійсно, але приватні притулки – це юридично в нас приватних притулків не існує. В нас є тільки волонтерські тимчасові перетримки. І громадські організації. Під громадськими організаціями. Навіть громадські організації, вони саме, ну, як би, може бути, і мають хтось. Ну, от, приклад нашої громадської організації. Ми допомагаємо приватному волонтерському притулку, да, вести свою діяльність. Ми допомагаємо інформаційно, да. От, тому що коштів на допомогу в нас теж немає, щоб допомогти цьому приватному волонтерському притулку. А, на жаль, можна це розширювати, а якщо була б компенсація з боку влади. Законом це передбачено. Було б бажання у влади допомогти розвивати цей напрямок, да, діяльності. Це можна було б дуже гарно розвити. Ну, на жаль, поки що нашій владі це не цікаво. Вони не допомагають. Тобто все в руках власників домашніх тварин. До речі, одна із громадських організацій, ми теж з нею зідзвонилися, голова громадського об'єднання із захисту прав тварин Дайла Подруг Ірина Дідур зазначала, що після новорічних свят кількість дзвінків збільшилася. Щоправда, тварин не приносили до притулку, але все-таки питали порад, що робити. Тож, що робити власникам тварин, які загубилися? Ірина Дідур далі.
Якщо вже тварина загубилася, то не треба втрачати надію, а треба докласти максимум зусиль, аби її знайти. Розмістити оголошення в інтернеті, оголошення на місці, де загубилася тварина, провести опитування сусідів і тих, кого ви будете зустрічати. А раптом ті, хто тут проживають, щось бачили і можуть розказати і показати, куди втекла тварина. Тварина у стресі, чимало тварин, які тікають під час салютів, самі додому ніколи не повернуться і не знають дорогу. Багато хто вважає, що собака сама повернеться. Не факт. Це не факт, треба шукати. На жаль, не всі тварини знаходять. Тварина налякана, може десь заховатися і не виходити навіть на голос господаря, бо у великому стресі. Доки стрес не мине, не заспокоїться більш-менш, то і може не реагувати на голос господаря. Може його просто не чути. Ось так зазначила Ірина Дідур, голова громадського об'єднання із захисту прав тварин «Дайла Подруг». Що робити, коли пропала тварина? Пані Інно, додасте щось? Я цілком згодна з Іриною Іванівною. Це дійсно, коли тварина перебуває у стресі, вона може вести себе не дуже адекватно, вона може кудись бігти без напрямку, вона може шукати більш спокійне, безпечне, по її розумінню, місце. І дійсно, власникам тварин треба максимально у перші часи, коли загубили тварину, максимально активізуватися, підключати всіх своїх знайомих, родичів, сусідів та йти на пошуки тварини. Тому що тварина, як би не було, вона довго бігти не може. Ось радіус пошуку, який повинен приблизний бути? Ну, в залежності від породи, якщо це декоративна невелика, це близько там 1000 метрів. Бо от, якщо це велика собака, котра винослива, якщо це мисливська собака, це дійсно радіус пошуку дуже великий. Собака за 2-3 години вона може мігрувати з одного району до іншого. Тому що тоді поиски треба робити по всьому місту, давати зразу же пости писати у соцмережах. Люди завжди реагують. Є спеціалізовані групи у кажному районі міста. В нас є волонтери, котрі відстежують ці пости, котрі знають усіх своїх безпритульних тварин на районі, і чужу собаку вони зараз зразу ж побачать, зразу відреагують, і будуть теж мати на увазі, що ця тварина загубилася, і звернуть будуть більше уважні. То якщо серед наших слухачів або глядачів помітили, що в їхньому дворі новий собака, то скажіть, будь ласка, ви зазначили, в соцмережах існують групи. Да, в соцмережах існують спеціалізовані групи пошуку тварин. В нашому місті їх, в принципі, дуже багато. Є групи, як наші громадські організації, де можна розмістити свої пости про загублену тварину. Також є спеціалізовані, котра називається там «Потеряний животний Запорожжя», «Помощ бездомним животним Запорожжя», безліч. Є окремі групи по районам навіть. Бо от волонтери Кічкаса, в них є своя окрема група теж допомоги тваринам саме на Кічкасі. Тому це так. Да. Тварина перелякана, може не зреагувати на голос господаря, зазначила Ірина Дідур. Які ще проблеми можуть виникати під час пошуку тварини? Найбільша проблема – те, що ми не знаємо, в який біг вона побігла. Ми не знаємо, де шукати. Якщо немає свідків, що котрі зазначили примірно, де знаходиться тварина, в нас пошук – це все місто. Це дуже велика територія, і неможливо визначити в цю момент, це тварина тут знаходиться чи в іншому місті. Це дуже велика проблема. Також тварина може кудись забитися під будівлю, під гаражі. Вона може попасти в якусь паску, типу ями, рову, з якої вона не може вибратися самотужки. І це є дуже небезпечно для самої тварини, бо вона може загинути, якщо її своєчасно не допомогти їй і не витягти ці пастки. Тим паче, якщо погодні умови погіршуються. Да, то і якщо от є, якщо брати нашого мопса Гришу, котрого ми активно шукаємо, чому так всі активізувалися? Тому що ця порода не пристосована до заморозків. Вона не зможе витримати похолодання, а зараз йдуть холода, і це дуже-дуже
не добре для собаки. Зазначимо, що перед ефіром надійшло повідомлення від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, яка буде ситуація в області з погодою. Тож послухаємо, що говорять рятувальники. Альона Нестеренко далі. У зв'язку з переміщенням по території Запорізької області активного циклону з 13 січня очікується ускладнення погодних умов, а саме значні опади переважно у вигляді снігу, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиться, пориви північно-східного вітру до 20 метрів на секунду. Рятувальники закликають громадян під час погіршення погодних умов утриматися від поїздок на великій відстані, особливо коли ожеледиться супроводжується туманом або опадами. Якщо уникнути подорожі автівкою немає можливості, просимо неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, слідкувати за швидкісним режимом, мати заряджений мобільний телефон і теплі речі на той випадок, якщо рух транспорту буде обмеженим. Будьте пильними. Дотримання елементарних правил береже життя. Ось так зазначила Альона Нестеренко, головний фахівець сектора зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області про синоптичні умови на цей тиждень. На найближчі дні, пані Іно, ви зазначили, що йдуть холоди, і ми чули це від рятувальників, то як поводитися власникам тварин? Чи потрібно їх брати із собою в подорож? Ну, подорожі бувають різні. Якщо це подорож своїм автівкою або там, іншим видом транспорту, де є обігрів, то це немає ніяких перепон для цього, для цієї подорожі. Але якщо хтось хоче йти у гірський піхід, хто хоче взяти на довгу тривалу прогулянку свою тварину, і якщо це буде морози, собака може просто обморозити собі лапи. Це дуже елементарно. Олександр запитує, чи буває так, що власники тварин або ті, хто організував пошуки, перекладають відповідальність на волонтерів, як власне, і самі пошуки? Ну, взагалі, це дуже розповсюджене явище, що власники тварин більше мають надію на навички волонтерів в пошуку, тому що вони дійсно стануть дуже розгублені, і тому вони звертаються до нас, допоможіть, ви це краще можете, розповісти, як це повинно робити, тому подумати. Тому, да, так воно і є. І ще одне питання. Ви зазначили, що треба якомога більше інформувати про втрачену тварину. Тож, даючи оголошення і, зокрема, оголошуючи винагороду за тварину, як не наразитися на шахрая? Це дуже розповсюджене явище. На жаль, дуже недобропорядні громадяни, вони користуються цією ситуаціями, питаються якось заробити. Ніколи не треба переводити кошти, якоби, що це тварина у когось знаходиться, і вони повинні там кудись її привезти тільки після коштів. Ні. Якщо дійсно ваша тварина є, її знайшли, то вам повинні її привезти. Показати по скайпу, по вайберу і тому подобне. Все, якщо людина говорить, в мене немає вайбера, в мене немає месенджера, в мене нічого немає, нехай вона приїжджає на зустріч і дає адресу, де ви можете приїхати і ідентифікувати свою тварину. І тільки тоді ви можете якось на винагороду за пошуки дати цієї людини. У нас залишається одна хвилина. Давайте тоді як підсумок алгоритм дій, коли побачив, що дійсно тварина загублена. Вона домашня, але ось тиняється вулиця. І як відрізнити, що це не агресивна тварина, а просто перелякана? 30 секунд. Відрізнити агресивну від переляканої дуже важко, бо це одна майже поведінка та же. Механізм – сфотографувати, притримати тварину, максимально пошукати її тимчасову домівку, зразу ж викласти пости, оголошення на OLX. Це можна це зробити платним оголошенням, щоб воно було в топ. Це якщо найкраще. Людина не знає щодо інтернету, як це все робити, лише телефон. Телефон і об'яви. Писати об'яви можна
ручкою від руки написати на стовбах. Да, це дуже дійсно працює, дуже гарно. Я сама так колись знайшла свого загубленого пса в далекі 90-ті, коли не було інтернету. Сподіваємося, наші слухачі і глядачі, можливо, сьогодні побачили мопса, і це саме Гриша. Тоді ви тепер знаєте алгоритм дій, що вам робити. Ну або принаймні алгоритм дій, якщо ви побачили, що це не мопс, не Гриша, але тварина загублена, шукає свого господаря. Так, нехай всі тварини знайдуться і більше ніколи не губляться. До цього закликала керівниця громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» Інна Познякова. Ми, Олександр Пашенко та Юлія Стефронова, бажаємо вам вдалого дня. Бережіть одне одного. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».